За запис, так? Чудово. 17.02. Я думаю, ми потрошки можемо розпочинати, друзі, і знайомитись всі з вами. Напевно, ви вже ті, хто протягом цілого тижня бере участь в нашому демовіку, ви вже ближче знайомі між собою і з нашим директором школи журналістики, оцем Андрієм Шестаком, який пильно завжди з вами на зв'язку в усіх наших чатах і телеграмах. Мене, можливо, не всі знають, не всі ще бачили, моє ім'я Олена Колигіна. Я очолюю магістерську програму з медіакомунікацій, буду трошки модерувати нашу сьогоднішню зустріч. Пані Світлана Кісільова, наша улюблена викладачка з комунікацій, з основ піару і курс стратегічних комунікацій. Це два предмети, які вона щороку читає на нашому курсі, на нашій дисципліні. Але, напевно, для такого натхненного початку все-таки, отче Андрію, ви так нас благословіть на добру роботу сьогодні. І Бог благословить, та амінь. Дуже коротко і лаконічно. На добру дискусію. А там. Окей, всім привіт. Мене звати Світлана, я в УКУ, це буде... Сподіваємося, з вересня третій рік, коли я веду курс з основи піару. Тепер це вже буде третя моя група, і я впевнена, що третій новий досвід. Тому що наповнення того курсу точно буде під впливом того всього, що ми переживаємо зараз. І я вам теж дякую, що ви долучаєтеся на цей демовік, що ви думаєте про освіту, тому що саме освічені люди – це є запорука величезна нашої перемоги у всіх напрямках. Тому дякую, що ви тут з нами. І сьогодні в мене була така провокативна тема, як пояснити друзям і рідним, чим ви займаєтеся. За більше ніж 10 років, вже 12 майже, мені так і не вдалося пояснити всім однаково, чим я займаюся. Наприклад, на думку моєї бабусі, коли я займалася комунікаціями в енергетичному секторі, ми тоді працювали з одним державним клієнтом, і в нас була комунікація щодо тарифів і щодо стокгольмського процесу, який відбувався «Нафтогаз» і «Газпром». Моя бабуся щиро вірила, що я працюю в Міністерстві нафти і газу, і мною можна лякати газовиків, які перевіряють лічильник. А мені здається, їй досі ця казка працює налякати всіх, хто приходить перевіряти її лічильник. На думку моїх деяких друзів окремих, ми робимо красиво, а ще «Ало, привіт, будь ласка, нам треба завтра велике охоплення, можеш нам щось сказати, що нам туди написати?» І так, щоб продавало красиво. Ну, не дуже близьких друзів, але таких знайомих, бо близькі друзі вже знають, що мені не можна говорити. І знаєте, на думку моєї мами, я просто багато працюю. Це те, що може охарактеризувати комунікаційника. Олена тут так м'яко згадала слово «дедлайн», так це наш поводир. Ось, а якби деякі колеги, можна сказати, із журналісти, з якими ви будете, можливо, зіштовхуватися, будуть думати, що ви все рівно все намагаєтеся продати і показати тільки виключно в хорошому світлі. Чому так? А я так, знаєте, хотіла би теж розпочати трошки з провокації наших учасників сьогоднішньої зустрічі, запитати... Особливо абітурієнтів, студенти вже здогадуються, так, що таке комунікації. А цікаво, власне, ті люди, які хочуть до нас поступати в школу журналістики і комунікації, що вони думають про цю професію, про цю спеціальність і чому вони цікавились, власне. Друзі, ті, хто до нас приєднався і ви прийшли так свідомо, добровільно на цю зустріч, сподіваюсь, так само будете до нас поступати, поділіться, ви можете написати в чаті або підняти руку і сказати голосом. На вашу думку, що таке комунікації, що таке піар, чим займається піарник? Тому що тут теж численні відповіді можуть бути дуже різні. Так, тобто те, що вам приходило на думку, або чого вас привело на цей демовік. Розповідайте, це може бути все, ви ж пам'ятаєте, від того, що ми занадто багато працюємо, до того, що ми працюємо в Міністерстві нафти і газу, якого не існує. Ось Даша, це наша студентка, вона пише, так, Даша вже давно працює в комунікаціях.
Мій тато досі, коли я кажу комунікації, каже труби прокладати, так, у когось. О, це теж так було, тому я це слово перестала використовувати з неколегами. Які ще думки? Включайте камери, навіть якщо ви десь у затишному бомбосховищі, але це можливо, для того, щоб ми бачили один одного, спілкувалися. Так, от дуже приємно, особливо спілкуватись з тим, у кого включені камери, і ми можемо побачити, от Вікторе, ви з нами... Скажіть нам, що таке комунікація? Як ви вважаєте? Добрий день. Як на мене, чим займається піарник? Ну, це така професіонал, який, ну, як для мене, більше з сфери маркетингу, який займається якраз комунікацією зі сторони бізнесу, або якогось там підприємства, який допомагає формувати образ підприємства в різних медіасферах. Тобто там і реклама, і там зі сторони журналістики, зі сторони телевізійної, напевно. Ну, тобто він в основному формує образ і допомагає також залучати людей, щоб люди звикали, збільшувалась довіра до підприємства, якщо він працює на підприємстві. А якщо звести ще це в сторону якоїсь економічності, то, напевно, щоб люди також більше довіряли і, наприклад, купляли якусь там товар або послугу. Ну, я просто маркетолог, я можу з цієї сторони подивитися на це. О, добре, в нас є цілих кілька лекцій. Ви, в принципі, багато сказали, що є цими елементами, або те, що в нас відрізняється один від одного. І я сьогодні теж кілька слів скажу про те, як ми це все компонуємо, але у вас прозвучало одне ключове слово, про яке я буду зараз говорити. Але давайте ще послухаємо. Є Вікторія. І я прочитаю, поки Вікторія готується, з чату, теж від Тетяни, таку думку, що піарник просуває меседжі задля ефективної взаємодії з аудиторією, опрацювання фідбеків та реакція на них. Окей, це тут теж є кілька важливих слів, які ми згадаємо. Вікторія, я бачила, ви навіть налаштовували навушник. Хочете поділитися? Це ми ще не на лекції, я бали ще не викладаю, я не записую в Little Red Book of Students. Це буде пізніше. Вітаю. Це наступний іспит. Вітаю. Я дещо запізнилася, мені здається, що я початок пропустила, але комунікації – це дуже необхідні речі, необхідна річ в нашому суспільстві. Комунікації, здається, що це, в першу чергу, це все, здається, що може бути. Хоча я читала в масових комунікаціях підручнику дещо інше визначення, що це навіть не спілкування, але комунікації – це в давні часи, це були ж ті ж самі, як ми говорили, що залізниця були комунікації, так, що це був зв'язок, тобто між населеним пунктом і взагалі. Тобто це така річ, я не згадаю значення цього слова, терміна. Але для мене чомусь комунікація – це не спілкування, але це передача інформації, її взаємозв'язок, тобто її, навіть як правильніше сказати, так, це передача інформації, її, як вона циркулює, тобто як вона повертається, ну, правильніше думаю так. Угу, дякую. А коли ви думаєте про образ цього піарника, бачу, теж пишуть, що так, позитивні статті на негативу зміщу до своєї компанії. Ага, типу журналіст всередині компанії. Окей, якщо у вас іще хтось хоче поділитися, або будемо далі рухатись. Якщо ви хочете, то пишіть. Я бачу, тут ще студенти підключаються з попереднього курсу. Сприйму це як комплімент. Потім залишимося, поговоримо. Бо то ми мали давно вже з вами зробити. Ви говорили те, що згадали, так, ви згадали маркетинг, ви згадали журналістику, ви згадали зворотній зв'язок, ви згадали позитивний імідж, формування цього іміджу. Це все є частинами компоненту, коли ми з вами піднімемося до страткому. Але те, про що дуже правильно теж згадав Віктор, в нього прозвучало таке слово, як довіра. І починаючи будь-які свої лекції, коли ми говоримо, для чого ми тут всі зібралися, що робить піарник, то ми говоримо про те, що ми будуємо довіру.
Якщо пояснити, я потім вам підсумую, як я це завжди людям навчилася говорити, тобто колись я намагалася детальніше розказати, що я роблю на роботі. Але проживаючи кожен етап своєї кар'єри, у вас можуть змінюватися функції. Сьогодні, як згадувала Анжеліка, ви можете фотографувати, ви можете писати, ви можете створювати контент. Завтра ви будете управляти цією командою контенту і ви будете виконувати управлінську функцію. Післязавтра ви будете радником керівника компанії, радником публічної особи, радником в державній установі, ви будете керівником агенції, ви будете виконувати зовсім інші функції, але від цього ви не перестаєте бути комунікаційниками. Наш з вами образ, проблема в тому, коли ми хочемо пояснити людям, чим же ми в житті займаємося, проблема в тому, що наш з вами образ формує дуже багато в чому медіа. Що ви найчастіше чули про піар? Про піарників? Включайтеся, можете сказати. Можуть і ті, хто вже прослухали курс, теж можуть казати. Ну, ви можете сказати, що напіарили, пропіарились, зробили комусь чорний піар, це чули. Ви можете формувати свій образ для декого, хто міг бачити серіал «Секс і місто» і сказати, що це як зовуєте івенти. Далі це може бути образ, який хтось любить дивитися політичні серіали, чи той картковий будинок, чи то хто там іще був скандал. І це бачите як прес-секретар в Білому домі, так, в державній установі, де ви дуже розумна людина, яка постійно закриває всі кризи. Чи ви можете бути більше говорити про піар все рівно, як про рекламу, що це людина, яка продає, вміє продати, і це буде як з якогось серіалу «Mad Men». Чи вже, Боже, збав, ви просто робите гарнесенький контент і порхаєте, як птичка, по місту, як в «Емілі з Парижу», та? І потім кажуть, ну, просто якби красиву картинку зробити. Вікторе, та? Так, взагалі в моєму оточенні при тому, що я маркетолог, дуже мало говорить про піар. Uh-huh. Тобто людям тяжко зрозуміти, хто це і що він виконує. Але ви згадали про там, державу. Я такий подумав, що, напевно, в наш час точно можна сказати, що Арестович є піарником, тому що він комунікує з людьми. І на нижчому рівні, тобто не треба знати якісь там економічні, державні чи військові терміни. Тобто він комунікує з людьми на їхньому рівні і допомагає їм легше зрозуміти, що відбувається взагалі там в державі або на війні, мовно кажучи. Я думаю, що його також можна віднести з цієї сторони до піарника, напевно. Ви тут використали ще одне хороше слово, бо тут частково я з вами погоджуюсь, частково ні, тому в мене сьогодні немає презентації, бо контекст би був дуже цікавий. Але коли ви сказали слово «розуміння», та, це слово друге, про яке ми говоримо. В принципі, весь піар, про який ми будемо з вами говорити, тобто public relations, той зв'язки з громадськістю, у нас з вами курс перший, про який ми будемо говорити, це основи зв'язків з громадськістю, це там, де ми пояснюємо, що такі ті public relations, чим вони відрізняються від маркетингу, журналістики, реклами, адвокасі, політичних якихось, давайте, лобі, так? Тобто ми відділяємо всі ці терміни, це є різні функції, і public relations, як функція, ми її можемо озвучувати через три основні речі. Перше – це управлінська функція. Це моя любима складова, тому що завжди ми забуваємо про те, що це не просто, скажімо так, це не окрема функція, де ви робите якийсь окремий контент. Управлінська функція в тому, що public relations спеціаліст, піарник, він розуміє, чому цей шматочок контенту допоможе нам в загальній картині зробити що? Побудувати розуміння, довіру і побудувати це розуміння і довіру із тими, на кого направлена наша дія. Та? Тобто ми не просто робимо фото заради того, щоб зробити фото. Піар як управлінська функція і піарник як управлінець, менеджер вміє аналізувати, вміє думати, вміє помічати, вміє розуміти контекст.
ви не просто робите картинку, ви не просто організовуєте захід, ви не просто виписуєте текст, ви робите це так, щоб це було доречно, вчасно, і тоді, коли це буде найбільш зручно і зрозуміло нашій цільовій аудиторії. Тому, коли ви згадали про Арестовича, наприклад, так, і ви сказали слово «розуміння», так, він у своїй формі від держави є спікером, який допомагає зрозумілою мовою зрозуміти людям, що відбувається. Ну, можливо, зрозуміти 2-3 тижні і все зрозуміє. Так? Тому, так і в піарі, ми насправді вчимося аналізувати, думати, передбачати, управляти інформацією, яку ми потім зрозуміло подаємо до тих, хто, кого ми хочемо, щоб нас почули. Там так само ми вміємо збирати зворотній зв'язок. Якщо нас не зрозуміли, якщо нас не почули, якщо нас неправильно зрозуміли, якщо ми не змогли побудувати таку взаємодію довірливу, тоді ми отримаємо зворотній зв'язок і ми вчимося, як це робити, для того, щоб потім комунікувати краще. І ось піар-фахівець якраз управлінець в тому, що він управляє цими стосунками з нашими всіма аудиторіями. Хто може бути наша аудиторія? Це може бути як від одної людини чи наших співробітників всередині, тому що це не завжди назовні. Це може бути як і всередину, так і назовні. І ця аудиторія може бути на рівні ваших споживачів, ваших власників бізнесу, вашої жителів громади, ваших жителів країни, міжнародних стейкхолдерів. Це може бути все. Коли ми говоримо про комунікацію, ви управляєте стосунками, ви формуєте репутацію, ви будуєте імідж, позиціонування, ви вмієте і вчитеся передбачати і уникати криз. І це дуже комплексна річ. Щоб ми це спустили трошечки з вами на практичний рівень. Та? Тому що високі фрази – довіра, розуміння, управління. Що це означає на практиці? І от для мене дуже важливо, щоб коли ми вчимося на цій магістратурі, коли ми проходимо різні курси, і на цій магістратурі дуже мені чому подобається працювати з колегами, і чому подобається бути частинкою цієї магістратури, тому що вона дуже розумно сформована. Ви вчитеся, як цієї стратегії, тобто куди ми взагалі рухаємося в цьому житті. Відповісти собі на питання, для чого я це роблю. Так, і ви вчитеся окремим функціям. Ви вчитеся, як створювати контент, це і відео, це і фото, це і написання текстів, це і медіа-аналітика. Це дуже багато різних функцій, яким ви можете навчитися, але окрім того, ви розумієте, як ці функції скласти разом, і це от, наприклад, курс з основ піару, як потім від цього всього побудувати імідж своєї компанії, як уникнути, передбачити і уникнути криз, і як будувати цю довіру. І насправді, на початку магістратури ви можете слухати різні курси і не розуміти, для чого ми туди рухаємося. Але в кінці магістратури, коли складаються всі ці пазлики, і ми доформовуємо це в структуру, ви розумієте, я як піарник вийшов, я прийшов працювати в будь-яку сферу, і я розумію, які мої наступні кроки. Давайте подивимося, перше, куди ми можемо взагалі з вами рухатися як піарники, так? Тому що як пояснити, що ти робиш? Комунікаційники, піарники потрібні зараз в дуже багатьох сферах, ви можете бачити супер різні оголошення, але фактично, де ми можемо працювати? Ми можемо працювати, як ви вже згадували, от це бізнес-сектор, так? Це всі компанії, це ті, хто заробляє, прибуткові організації, ті, хто заробляє гроші, продають послуги, продукти, сервіси, все, що хочете, так? Це є бізнес-сектор. Друга частина – це є громадський сектор. Це всі громадські організації, соціальні організації, неприбутковий сектор. Так, тобто це все те, що ми бачимо з вами зараз навколо, в тому числі волонтерські організації, всі громадські організації. Сюди може прийти міжнародні організації, так? Тобто весь громадський сектор, неприбутковий. Третє, це може бути державний сектор. Ви можете працювати від будь-якого міністерства, Офісу президента, Верховної Ради, міської ради, обласної державної адміністрації, в громаді своїй, так? Тобто на різних рівнях від місцевого, регіонального і національного ви можете бути в державному секторі.
І тут іще включається один рівень, ви можете бути або всередині в них, так, ви можете бути в міністерстві, в компанії, в громадській організації, або ви можете працювати в агентстві, яке надає послуги для всіх секторів. Так? Просто у вас не один клієнт, ви працюєте не на одну компанію, а у вас багато клієнтів. І тут у вас держава, тут у вас громадська організація, там у вас бізнес. І ви можете виконувати комунікацію для багатьох напрямків. В чому є позитив, плюси і мінуси в кожному із секторів, ми з вами теж розглядаємо це на курсі основи піару. Ми дивимося, в чому є плюс бізнесу, в чому є громадського сектору, державного, агентства, не агентства. В мене є досвід роботи в агентствах. Так, я прийшла, я почала свою кар'єру з агентств. Потім я працювала в... І там я працювала з бізнес-клієнтами, так? Потім я працювала в державних агентствах, я була директором агенції, яка працювала з громадським сектором і з міжнародними організаціями. І зараз я працюю на боці умовно клієнта, на боці міжнародної організації з ЮНІСЕФ. І тому єдине місце, де я не працювала, це всередині великої бізнес-компанії. Але це нічого, ми з вами, цей досвід точно доповнюється вам іншим, але я вам можу розказати плюси і мінуси того, як ми можемо розвивати свою кар'єру. Окрім того, що ми вибираємо з вами сектор, тобто ми пояснюємо, де ми працюємо, для чого ми працюємо, ми можемо ще вибирати свою спеціалізацію. Так? Ви можете бути дуже класним райтером і бути частиною стратегії, і бути справді класним комунікаційником, який вміє своїм словом побудувати довіру, розуміння, взаємозв'язок з цільовими аудиторіями. Ви можете бути класним візуальним фахівцем, який створює візуальний контент, який так само може одним влучним кадром донести всю суть. Але я вважаю, що тільки тоді, коли ви вмієте створювати стратегії, коли ви вмієте дивитися широко на картинку, аналізувати і розуміти, як скласти ці пазли, тоді ви справді public relations фахівець. Коли ви знаєте, куди ми рухаємося, як ми туди прийдемо, що ми для цього робимо. Так? Тобто це якраз на курсі ми з вами розбираємо трошечки детальніше, як побудувати цю структуру. Тому що кожен раз, коли приходить, ось, наприклад, я дуже багато проводила співбесід, дуже багато набирала людей на роботу, і перша річ, яку ти робиш, от у мене нема стандартизованої співбесіди, перше, що я хочу зрозуміти, коли людина приходить в організацію, хоче займати певну посаду, які ваші перші кроки? Як ви вважаєте, що ми повинні досягнути? Як ми будемо розробляти цю піар-кампанію, цю піар-стратегію? Що ми зможемо досягнути? І дуже багато людей втрачаються, вони не мають структури. Тобто вони кажуть, окей, так, ми хочемо будувати довіру, ми хочемо будувати це розуміння, ми хочемо будувати довірливі стосунки з нашими цільовими аудиторіями. Як ми це будемо робити? Дуже класно, що піар-фахівці будують довіру, якби. І що? Що далі? Іти робити класні фото, ставити онлайн-камеру в своїй організації. Що ми робимо? І тут на курсі ми з вами проходимо ці етапи. Перше, що ми йдемо, це трошечки теорії. Ми ставимо базу. У нас є улюблена книга з дельфінами. Все, як Латекс Фауна співає. Ось, і ці блакитні дельфіни. І там у нас є база. Ми дуже багато читаємо про теорію для того, щоб мати в голові шаблон. Шаблон в позитивному розумінні, тому що креатив від вас нікуди не дінеться. Але шаблон того управління, як ви маєте розпочати свою діяльність, що таке цільові аудиторії, як робити ситуаційний аналіз, як будувати ключові повідомлення, як аналізувати ефективність комунікації, як будувати контент-план, як робити всі-всі-всі-всі, так? Кожен етап, який ми проходимо від ідеї, від того, що в нас є якесь завдання, до нашого результату. Де та довіра? Як ми поміряємо, що ми будуємо довіру? Так от, ми від цього моменту, ми вчимося з вами покроково від аналізу до реалізації це робити. Далі в нас, окрім того, що ми трошки теорії вчимося, так, ми читаємо, ми дивимося, ми розуміємо, звідки пішла історія піару і як склалося наше становлення піару в країні, в Україні, тому що воно сильно відрізняється від британського формату чи від того, що є в США. І часто в нас є такий мікс, от чому в Україні піар і рекламу так часто міксують, це все
зав'язано глибоко на тій історії, звідки ми прийшли, так, як фахівці. Тому що в нас, скоріше, перше було піар, ці рекламні агентства, коли в нас зайшов телебачення міжнародне, коли до нас зайшли іноземні бренди на початку 90-х. Перше, що ми почали робити, це рекламу, ми почали продавати ці продукти. І потім тільки в 2000-х, після 2000-х, ми почали вже думати не тільки про те, що нам треба продати, що нам треба будувати з ними ще й довіру, так, довгострокові стосунки. А довгострокові стосунки – це набагато глибша і довша робота. І не завжди ти це той ефект бачиш тут і зараз, на прибутку. Але ми пам'ятаємо, що? Що репутація коштує набагато більше. І от ми з вами – це ті, хто будує цю довіру, хто будує цю репутацію. Отже, перша частинка нашого такого курсу – це коли ми робимо теорію, коли ми ставимо базу, коли ми розуміємо, звідки ми прийшли. Друга частина – це та, що дозволяє нам з вами не обговорювати далі, що таке чорний піар. Ми говоримо з вами про етику. І про етику це не в такому нудному сенсі, коли хочеться заснути. Типу, о Боже, етичний кодекс, можливо, трошечки заснути. Але це ті дилеми, які перед нами постають як професіоналами кожен день. Чи готовий я сказати таке слово, як платна піар-стаття? Я би за таке сильно штрафувала. Давайте так, не будемо застосовувати фізичну силу. Чи готовий я сьогодні злити інформацію про свого конкурента, щоб завтра бути у вигідному світлі? Чи готовий я як професіонал сьогодні приховати дані про шкідливий вплив мого продукту, про нерозумне рішення мого менеджменту, про негативні наслідки будь-якої нашої діяльності, щоб не наша репутація не постраждала? Чи готовий я, як піар-фахівець, використати... Відбій. Вибачте, в Закарпатті відбій повітряної тривоги, і на тому дякую. Чи готовий я, як піар-фахівець, використати стереотипні образи для того, щоб продати свій продукт. Так? Там жінка на кухні, сексуалізація, стереотипізація. Чи готовий я на це піти? І це насправді ті речі, які дуже сильно недооцінені, коли ми з вами говоримо про етику нібито на парах, але потім ви з цим зіштовхуєтеся кожен день. Тому частиною другої мого курсу після теорії це є частина етики і як ми, як фахівці, повинні поводитися для того, щоб нам було не соромно дивитися людям в очі, щоб ми спокійно спали. І коли ми маємо з вами трошечки бази про теорію, коли ми розуміємо, як нам поводитися, це наш орієнтир. Етична поведінка – це завжди наш орієнтир. Ми вже з вами переходимо до практики. І так, може, трошечки знуджуються за півкурсу студенти, ну потім починається жара. І саме на цьому, на практичному курсі, у нас починається розуміння, що таке життя піарника. Тому що там ми з вами працюємо з реальними кейсами. За скільки? Було три курси в мене, два основи піару, один стратком. За ці три курси ми зробили 16 реальних кейсів, ми зробили 10 піар-кампаній і 6 стратегічних рамок для реальних кампаній. Що це було? Це був в меншій мірі бізнес, звичайно. У нас, наприклад, була мережа хімчисток Кімс чи книжкова полиця, хоча це такий соціальний бізнес. Ну, так, там і продають книги, і п'ють каву. В нас була культура, як, наприклад, Одеський український театр чи Львівська національна філармонія. А в нас були ресторани, наприклад, Папі у Львові, якщо ви були. А в нас був IT, ми робили кампанію внутрішню, для внутрішньої аудиторії, для софтсерву. А в нас були громадські організації, багато, і школа супергероїв, це освіта в лікарнях, і Teach for Ukraine, це навчає для України. Ми робили досить багато піар-кампаній реальних. Що це означає на практиці? По-перше, ви відразу використовуєте цю теорію. Ви берете базу, ви берете шаблони, і ми починаємо про них проходитись. І тут виявляється, що хоч ви гарно писали тести, але не до кінця зрозуміли, наше ж нам той ситуаційний аналіз. І саме на практиці ми з вами визначаємося, що ми робимо, як ми спілкуємося з клієнтом. Що нам потрібно дізнатися від наших керівників, від нашого клієнта, щоб класно зробити піар-кампанію.
Ми робимо ситуаційний аналіз, ми аналізуємо, ми дивимося контекст, ми вчимося, а що ж нам як піарникам треба знати, щоб вміти круто зробити ситуаційний аналіз. І виявляється, що той курс з аналізу даних чи там соціологія – це нам дуже важливий і потрібний предмет. Чи, наприклад, потім ми з вами визначаємо проблему нашу, визначаємо цілі, завдання, і тут така іде ламання себе, тому що ми завжди за все хороше проти всього поганого, а тут потрібно навчити себе чітко формулювати мету, обрізати все необхідне і розуміти, куди ми рухаємося. І не тільки там на 2 місяці вперед, але й надалі. Ми вчимося з вами, як правильно формулювати слова для наших цільових аудиторій. Звичайно, в нас тут немає можливості це протестувати, але ми розуміємо, що ми визначаємо ціль, ми маємо нашу цільову аудиторію, ми маємо, що їм сказати, і тепер нам все це треба реалізувати. І потім тільки ми починаємо з вами писати, які ми будемо робити картинки, які ми будемо робити формати, які ми будемо організовувати заходи, з якими медіа ми будемо спілкуватися, з якими інфлюенсерами ми будемо колаборуватися, щоб досягнути нашої мети. І те, що я бачила по фідбеках від студентів, це допомагає нам зрозуміти, а що ж робить піарник? І пояснити це нашим батькам, друзям, знайомим і журналістам, які думають, що ми тільки продаємо. І ще трошечки прибріхуємо. Тому етика – це дуже важлива історія. І коли ми з вами вчимося все це робити, ми проходимо це на практиці, нам трошки боляче, але викристалізовується те і розуміння, чи хочу я цим займатися. Так, це в процесі навчання. І розуміння, а яка сфера, який аспект цього мені більш цікавий? Чи все ж таки я хочу так бути тут на рівні стратегії? Чи я хочу все ж таки просто робити, ну не просто, не так. Чи я хочу бути на рівні стратегії? Чи я хочу робити класний контент для і бути частиною цього, так? Чи я хочу ще робити якийсь напрям, який для мене більш комфортний, ви дивитеся, яка роль вам на піар-ринку, в комунікаційному ринку більш імпонує. І в кінці ви можете пояснити, в принципі, що таке піарщик, що таке комунікаційний фахівець. До речі, ми на курсі якраз розбираємо, чому комунікаційник і піарник стали такими взаємозамінними словами. І ви можете сформулювати для себе, чим я займаюся. І тому ніколи немає єдиної відповіді для всіх. Для мене ця відповідь стала так, як для людини, яка там вже пропрацювала, протрималася. Що не всі витримують цей темп в 12 років. Я говорю завжди так, що чим ти займаєшся? Я кажу, дивіться, я роблю так, щоб інформація, яку отримала людина, могла змінити її життя. І щоб та довіра, яка в неї формується до світу, робила її трошечки щасливішою, і її життя трошки комфортною. І це можливо тільки тоді, коли ми з вами чітко розуміємо, на яких принципах ми стоїмо, що ми кожен день як піар-фахівці робимо, і куди ми з вами рухаємося. На що я правлю 25-й раз цей макет? Я його правлю, мабуть, виключно для того, щоб ця інформація стала людині зрозумілішою, і коли людина її отримала, вона... Це трошки покращило її життя. Це може бути в різних секторах, в різних позиціях, за різних обставин, але це саме тим, чим займається піар-фахівець, на мою точку зору. На цьому все. Це такий малесенький тизер, чим ми будемо займатися на магістратурі. А далі в нас ще багато цікавого, і в нас може бути багато аспектів, але я знаю, що у вас на демовіку вже були, я знаю, що була так, пані Наталя. Я знаю, що так, хто у вас був? Так, у вас уже так. Так, була пані Наталя, вона вам могла розповідати з точки зору піар-агенції, як це відбувається, так? У вас пан Ярослав Грицак, це якраз про цю стратегію, про висоту мислення, так? Куди взагалі має цей комунікаційник рухатися, для чого ми існуємо в цьому суспільстві. І багато інших, в кого ви можете послухати і повчитися. Подивіться на програму. Подумайте, чого бажає ваше серце, і зробіть правильний вибір. Тепер я готова на запитання. А я ще хочу уточнити, Світлано, із того всього, що ви розповіли нам, насправді ми майже не згадали про СММ, тому що я знаю, що молоді люди, які приходять працювати в компанію піарникам, або ми дивимось оголошення, яких піарників шукають. Вони мають писати, як ви згадали, вони мають робити макети для соцмереж.
мають наповнювати щоденно сторіс. Тобто, невже ви нам хочете зараз от розвіяти всю цю ідеальну картину світу і сказати, що піарник займається не цим, а стратегіями? От це все залежить, так, це, бачите, я про щось взагалі про це не згадала, хоча останнім часом це невеличкий біль в моєму останньому проєкті. Так, ми займаємося цим всім, якщо соціальні мережі, якщо SMM, в принципі, так, social media management нам потрібен для того, щоб досягнути нашої мети. Якщо ми розуміємо, що саме соціальні мережі будуть ефективними каналами для донесення того, що ми хочемо сказати нашим цільовим аудиторіям, тоді так. Без цього тепер жодна стратегія, мабуть, не обходиться, але, мабуть, я так намагаюся не звести це тільки до SMM, що взагалі про нього забула. Хоча так, тепер, якщо, наприклад, коли я починала працювати в 10-й рік, я пам'ятаю, коли були такі агенції, міжнародні, наприклад, афіліати, які починали розчіплятися на різні функції. Коли починав з'являтися окремо діджитал, окремо маркетинг, окремо реклама, окремо продакшн, окремо там креативний відділ, і вони всі прямо розпорошувалися на спеціалізовані агенції, то зараз, ну, останні там, мабуть, 5-7 років вони знову почали всі збиратися. І клієнт хоче прийти і отримати під ключ все. І зазвичай, як сказала Олена, так і шукають людину, щоб ти був і писав, і знімав, і монтував, і розміщував, і промотував, і збирав негативний фідбек, і проводив дослідження, і зробив так, щоб було все красиво, надійно, біло, пухнасто, і щоб ми взагалі були красавчики. Ось. І щоб все це було на завтра, будь ласочка. Тільки на завтра, інакший дедлайн не підходить, уже все згоріло, от, і тому нам тільки на завтра треба. Та? Тобто ця функція, звичайно, людина-оркестр, це добре, але ми розглядаємо для того, щоби що нам це зробити. Що ми хочемо досягнути? Та? Тому, коли мені кажуть, було дуже цікаво в моєму житті комунікація, і там, в той момент, коли нам потрібно було пояснити базу для широкого, дуже цільової такої аудиторії, мені казали, що нам потрібні брендовані футболки, трендові, модні, щоб заходили, щоб люди купляли футболки і одягали. І людина так вперлася в ті футболки, що їй намагалися пояснити, що футболка і трендова футболка, яка вірусна, яка заходить, яку ви хочете носити, має мати в собі сенс для конкретної цільової аудиторії. Ви не можете просто так зробити трендову футболку. І якщо ви не розумієте стратегії, не розумієте своїх цілей, то просто футболка з надписом, ну, потім буде, якби, піде на ганчірки в кращому випадку. Якби. Ось ця брендована футболка. Тому ми з вами, звичайно, можемо бути людиною-оркестром, робити тренди, ліпити відео, брендувати футболки, робити івенти, але кожен раз, коли ми це робимо, класний піарник і фахівець після магістратури УКУ розуміє, на хіба він це робить. Так, це насправді дуже важливо. І тут якраз було би, напевно, доречно підключити наших студентів, ті, які вже зараз переходять от буквально після успішної здачі сесії на другий курс, вже випускний курс. Як змінилось ваше ставлення до піару і до роботи піарника, до кар'єри піарника за цей рік навчання, цей рік досвіду, тому що справді на кожному із предметів і основи піар, і стратегічні комунікації, і кризові комунікації, і рекламні, маркетингові комунікації, ви всі створюєте реальні проекти, ви, ну, переходите та від того рівня SMM. Власне, я так і називаю наших студентів або абітурієнтів. На початку вони SMM-ники, це зазвичай все, що вони знають про піар, якщо вони не працювали перед вступом в великих компаніях. І вони приходять з тим, щоб удосконалити свої знання або вирости з рівня SMM-ника і перейти на рівень у цієї управлінської, власне, та функції управлінського рівня, і вже з виконавця або з людини, яка робить, ну, можливо, відео, у нас є студенти, які знімають якісне відео, а за час навчання вони от через ці дедлайни проходячи, так, отримують нові абсолютно досвіди, нові компетенції і обирають зовсім іншу або нову для себе сферу в межах, власне, галузі комунікації. Тому тут, напевно, студенти, ті, хто з нами є, ви можете додати кілька своїх слів
для того, щоб підтвердити або, можливо, спростувати те, що Світлана нам розповіла. От бачу, Владислава вже включилась, готова. Влада. Так, піар завжди, ну, до вступу. В мене був образ такої Саманти Джонсон, яка просто ходить по вечірках, п'є коктейльчики, і все в неї класно. Насправді піар – це набагато складніше, але не в тому сенсі, що, типу, ні, я так більше не хочу, навпаки. Він настільки різний буває, а ти можеш один день ти будеш робити івент для стейкхолдерів, другий день ти будеш щось робити дослідження там, з чого зроблений газон, бо тобі потрібно написати статтю якусь. Тобто він, це така робота, яка постійно міняється, ти постійно чогось нового навчаєшся, і це не може не бути нецікавим, бо це взагалі не про рутину, це абсолютний хаос, але це той хаос, який завжди драйвить і надихає, я б так сказала. Дякую. Я завжди вношу клепту структури в будь-яку роботу піарника. Тут іще, знаєте, як добре, що згадали за івенти, та, коли якби добре дивишся, показують піарників, які наробили фільм, і ти розумієш, що стоїть за цим івентом, думаєш, боже, щоб я голову встигла помити на той івент, а не те, щоб прийти якби у всій красі. Тому що за цим ви, як піарник, ви вчитеся все, ви вчитеся робити бюджет, ви вчитеся шукати підрядників, ви вчитеся розуміти, чи на цей матеріал на нашій, на нашому наметі, який ми розмістили десь там на івент, приклеїться цей брендинг. Бо якщо не приклеїться, ваш івент не буде брендований, ваш клієнт, ви зробили все, ви привели, ви порозуміли, ви класно розповіли, ви зробили класний контент, а прийде клієнт чи прийде керівник, там, неважливо, де ви працюєте, і скаже, а брендинг то був відклеєний, поганий івент. Тому тут дуже справді різностороння, але завжди важливо розуміти, для чого ми це робимо, так? А брендинг завжди працює на те, щоб підвищувати впізнаваність, і він доносить дуже цікаві речі і допомагає комунікаційнику з цим всім правильно працювати. Але це вже інший курс, про який ви теж можете дізнатися і про брендинг, і як створювати бренди на цій магістратурі. Я не знаю, чи Тарас Курилко зараз є з нами на зв'язку, щоб включитися, але для мене Тарас – це також наш студент другого курсу. Перед тим, як він прийшов на магістерку з комунікації, він також вчився в УКУ і одночасно з цим займався студентськими відео. Та? Тобто знімав відео, фактично це була його така спеціалізація. А за рік навчання і такої роботи як старости групи, я знаю, що Тарас навчився різним управлінським, переговорним, дипломатичним, адміністративним функціям. Тарас, ти якщо десь з'явишся, помахай нам маякни, щоб ми тебе також побачили. А в мене є ще питання таке, Світлано. Ми почали про це трошки говорити, про різницю роботи в агенції і в корпоративному або бізнесі, або державних структурах, громадському секторі. Ну, власне, зараз це правда, що піар потрібен скрізь і державі, і NGO, і бізнесу окремо від маркетингу або спільно з маркетингом, і церкві потрібен піар. Але для комунікаційників, які працюють в агенції, все-таки потрібні трошки інші навички, скіли, компетенції, ніж ті, хто працюють в одній якійсь компанії. Можете от трошки зорієнтувати і натякнути та нашим студентам, абітурієнтам, зацікавленим, власне, з чого краще починати, куди краще копати, так, для того, щоб побудувати ось таку свою кар'єру і відбутися як фахівець? Тут, звичайно, що кожен життєвий шлях унікальний, куди ми рухаємося, але, як ви вже згадали, тобто є два ці напрямки. Коли ми працюємо в агентському секторі, тобто давайте вже професійні терміни, агентський сектор і інхаус. Інхаус – це на боці клієнта, для агентства це завжди клієнт, це конкретна ГОшка, конкретний бізнес-компанія, конкретна державна установа, коли ми там. Та? Тобто ми є і є комунікаційна функція. В агентському секторі
Це завжди в чому позитив агентського сектору? В агентському секторі ти починаєш розвиватися, наприклад, приходиш на конкретну позицію, і в тебе завжди є дуже багато таких сходинок, куди можна розвиватися. Є колеги, які завжди тебе менторять, і відразу скажу, що я вважаю, що розпочинати кар'єру саме добре в агентстві, тому що навколо тебе є багато колег, які можуть тебе чомусь навчити, і ти можеш рухатися від того, що ти прийшов асистентом, до того, що ти став джуніор-аккаунт-менеджером, чи там аккаунт-менеджером, чи керівником по роботі з клієнтами, чи директором агенції. Або ти розвиваєшся більш горизонтально, коли ти там теж йдеш асистентом там відеографа, чи в креативний відділ, чи в копірайт, і ти завжди маєш старшу колегу, так, старшого колегу, який може тебе чомусь навчити, розказати, як це працює. Плюс в агентському секторі є можливість пробувати різні сфери. Сьогодні ми працюємо з екологією, завтра ми працюємо з автопромом, післязавтра ми працюємо з морозивом, а потім ще працюємо з машинками Кархер, які в промисловості використовуються, так, чи з онлайн-покером. Неважливо. Тобто всі ці різні спектр клієнтів, коли ви вчитеся розуміти, які для кожного клієнта різні інструменти будуть працювати. Для когось потрібен просто прес-офіс, коли ми пишемо прес-релізи, робимо там заходи, робимо брифінги, працюємо з медіа. Для іншого клієнта потрібна B2B-комунікація, тобто бізнес-то-бізнес, коли ми беремо участь, коли ми будуємо імідж серед інших партнерів наших конкурентів, коли ми будемо брати участь у галузевих виставках, коли ми будемо вчитися легко писати про складне, десь вам потрібно буде робити внутрішні комунікації, так? Десь ви будете працювати на міжнародну арену. І так у вас фактично в одному портфоліо може бути дуже різні клієнти. З одного боку, ви вчитеся з колегами, і ви знаєте, що є хтось зверху, який вас навчить, якщо ви будете десь факапити і не знати, що робити далі. З іншого боку, ви можете спробувати різний напрям. Якщо ви йдете в бік in-house, те, що я казала, так, на бік, наприклад, в бізнес, в громадську організацію чи в державну організацію, в кожному з них є свої, звичайно, переваги. Тут перша перевага. Коли ви йдете на бік клієнта, у вас там з'являється вузька спеціалізація. Все, що вам потрібно знати, це класно розуміти сектор свого клієнта. Тобто не так, як в агентстві, що сьогодні ви працюєте з енергетикою, завтра ви працюєте з аграрним сектором, а післязавтра з фармацевтичною компанією, і вам треба різко дізнаватися про лідерів думок на всіх секторах. Фейсбук-сторінка ваша починає підписуватися на протилежні якісь сектори, і у вас просто хаос. Тут ви повинні знати свого клієнта. Я коли перейшла умовно на бік клієнта, то справді моя стрічка новин різко то в мене було все про енергетику, там було все про освіту, потім з'явилося все про вакцинацію і охорону здоров'я. Але там для вас важливо що? Що ви чітко і прицільно розумієте свого клієнта, ви добре розумієте стейкхолдерів, ви можете відрізнити, як пише професійний журналіст на цю тему, чи як пише там загальний оглядач, ви можете знати, де, коли, який контекст правильний для вашого клієнта. Тобто тут ви більше фокусуєтесь, спеціалізуєтеся. Негатив в тому, що не завжди на боці клієнта є великі команди. Часто це може бути раз, два, три людини, це відділ комунікаційний, чи там 5 людей, і вам немає з ким чекнути, чи правильно ви взагалі рухаєтеся, або чи коректно ми зробили, так? Тобто у вас є тільки керівник, який не є там організації, наприклад, який не є комунікаційником. І от вони хочуть, щоб був брендинг рівно наклеєний, а вам потрібно виконати зовсім іншу функцію. Або вони хочуть, щоб завтра нас лайкало 150 людей, краще 500, і було про нас 20 статей, а вам потрібно закрити зовсім іншу функцію. Тому негатив в тому, що вам немає в кого вчитися дуже часто. Не завжди, але дуже часто. Ви можете прийти в набір клієнта та там кудись в організацію чи в ГОшку, де є крутий керівник. Але, знову ж таки, тут потім з'являється, що хто вас може навчити, але потім з'являється момент, що вам нема куди рости. Тобто ви, наприклад, доросли,
але далі там 2-3 сходинки, а далі вам нема куди дітися, тому що все, вичерпаний ліміт в комунікаційному відділі, далі ви можете тільки переходити хіба в суміжний відділ вже в якимось експертом. Тут важливо комунікаційникам не потрапити в таку пастку, як те, що вони стають експертами в своєму секторі. Я недавно дуже побачила таку теж річ. Знаєте, коли ви спочатку півроку працюєте з темою, а потім ви різко стаєте експертом, давайте змінимо тему, яку я бачу, давайте там з екології. Та, і от людина була піарником все життя, тут різко підпис «експерт з екології». То мені страшно. Ну, тому що ви завжди все ж таки вмієте, ви повинні вчитися комунікувати цю тему, а не ставати з нею експертом. Щоб бути з нею експертом, людина має вивчитися там 6 років, потім ще 10 років пропрацювати. Тоді так, а не ви, які півроку почитали експертні статті і набралися фактів. Тому це теж така пастка, в яку може потрапити людина. Ну і в агенціях це завжди дуже швидкий темп, це завжди постійне вигорання, це завжди трошки нижчі ринкових ЗП в більшості випадків. Я не говорю про виключні, так? В більшості випадків. Це нижче, ніж на боці там, в підприємстві, чи в міжнародній організації, чи в громадському секторі, тому що там дуже велика пленість кадрів, і бізнес комунікаційний, піар, він, в принципі, не є високоприбутковим, якщо ви тільки не продаєте унікальну креативну послугу, або унікальну якусь послугу, яка... унікальна на ринку і вартує дуже багато. Та це теж реалії того, де ми можемо працювати. Трошки більший, знову ж таки, гнучкість в прийнятті рішень, це в бізнесі, в громадському секторі, в міжнародних організаціях, коли ви на боці клієнта, у вас трошки більша гнучкість, бо ви розумієте, що відбувається всередині, і ви можете вплинути на процеси. В агентстві ви дуже рідко можете глибоко вплинути на процеси свого клієнта. Це повинна бути така довготривала співпраця. Дуже часто агентства наймають, щоб зробити конкретно цей івент. Або провести роботу з медіа, або зробити SMM, або там виготовити 10 відео. І все рівно агентства не встигають включатися в там, повноцінну зміну і досягнення цілі, яку б ми хотіли. Ось, але про це ми теж говоримо. Тут головне розуміти перше, на якому професійному етапі ви перебуваєте і де б ви хотіли ще вчитися. Чи є тема, яка вас дуже цікавить? Тому що, якщо, наприклад, ви великий фанат там, свідомого споживання, екології, захисту довкілля, то все ж таки вам потрібно йти там, де ви будете займатися виключно цією темою і вчитися комунікувати, формувати довіру в аудиторії в цій темі. Якщо ж ви хочете навчитися більше, як розвиватися як управлінець, досягнути там, отримати досвід в різних секторах, але під будь-яку ситуацію там вміти підбирати рішення, то тоді це агентський сектор спочатку, а потім вже можна рухатися в кар'єрному плані в будь-яких організаціях. Тут я можу додати, що після першого року навчання, напевно, кожний другий наш студент пішов на практику, ось буквально, напевно, за тиждень або за два розпочнеться практика після навчального року, і половина студентів пішли в креативні агенції або в продакшн відео, особливо ті, хто цікавляться цією сферою, в піар-агенції, в маркетингові, комунікаційні агенції. Тобто, напевно, слідуючи цим порадам, розпочинати кар'єру легше, власне, та з середовища агенції, де ти постійно вчишся чогось нового в середовищі таких самих, якби, в доброму розумінні, скажених людей зі скаженими ідеями. Це важко, тому що справді опановувати кожен раз нову сферу, її треба глибоко вивчити, зануритись для того, щоб принести якусь користь та цій сфері. А вже тоді, коли доростаємо до якогось більшого управлінського рівня, або коли точно знаємо, яка сфера нам цікава. От у нас з нами сьогодні Даша, яка цікавиться літературою, книжками, так, і вже там, чи Крістіна у нас є, та, яка любить кулінарію і веде сторінку, присвячену, власне, в інстаграмі, та, яка з тегом «Їсти з Крісті», досліджує ресторанний бізнес Львова. Тобто, коли у когось є вже своя тема, своя сфера, своя експертиза, то тоді, напевно, все-таки трошки простіше йти, залишатись в ній, в тому, що тобі цікаво. Тому, ну, от, а зараз наші студенти, я бачу, так, що вони от все-таки готові йти от на глибоку воду в агенції і розпочинати свою кар'єру саме так.
Бачу, до нас Тарас вже включився з відео. Тарас, ти нам поділишся трошки своїм досвідом? Ну, в мене студентський досвід не був таким сильним, і я до цього, якщо говорити про піар, то це взагалі не було те розуміння, про яке нас вчили вже на парах з пані Світланою, тому що для мене це було, ну, треба пропіарити якусь подію, виставити постик, ну, і це максимум, про що можна сказати більше про піар. Тепер ми вже всі знаємо, що це управлінська функція, і це набагато глобальніше, і взагалі стиль мислення, це ти маєш бути з частиною організаторів, ти маєш вести їх від початку до кінця, бо це залежить, як подія сприйметься, а не постик в Інстаграмі, як ми пропіарили свою подію. Тобто це не інструмент, це величезне таке коло можливостей, в яке ви маєте бути долучені. І для мене це розуміння ще досі не повністю ясне, тому що воно приходить, напевно, з великою практикою. А в нас вона була, звісно, але це ще навіть, я підозрюю, не той рівень, до який може бути досягнутий. Але якраз розробка цієї піар-компанії, яку ми робили минулого семестру, успішно поночі з нашою командою якось наблизили до цього розуміння. І загалом вже тепер ставлення до цього, як там в студентських колах. Хтось каже, ну ми зробимо якусь рекламку, а ще там щось. Такі, ні-ні-ні, давайте зробимо ситуаційний аналіз всього, що відбувається. Вивчимо наші... то наші стейкхолдери. Ну і тут вже пішло-поїхало. Тому якось так, вже зовсім інакше мислиш, як це все відбувається. Дякую. Всіх навчила ускладнювати всім життя. Це добре. Але знаєте, Світлано, я тут хочу додати, що ну, навіть після року навчання наші студенти, напевно, про піар знають більше, ніж половина фахівців-початківців, так, які особливо в маленькому корпоративному бізнесі, чи просто приходять ну, от, в агенції, просто тому що це модно, цікаво, вони оперують такою термінологією, яку, напевно, навіть в практиці люди ну, протягом кількох років вивчають. Тому тут все-таки от, цей перший курс, так, вступ в піар або основи піар, він дає ту базу, до якої, ну, коли я вчилась, та, я вчилась на журналістиці свого часу і в піар вже перейшла просто за покликом серця. І ми роками, напевно, набивали ці шишки, вчились, доходили до того, що зараз комплексно наші студенти отримують ВУКУ. Тому я думаю, що це велика заслуга, ну, взагалі, всієї програми, всіх викладачів, і, зокрема, вас, так, бо ви нас впроваджуєте в цей світ і вже допомагаєте в ньому знайти своє місце, кому яке ближче до вподоби. Друзі, якщо у вас є запитання, тому що ми так багато окреслили різних от напрямків, де може розвиватись піар-спеціаліст, чим він може займатись, можливо, у вас є запитання або є репліки у наших також студентів, хто ще хотів би висловитись. Ми вже з вами спілкуємось годину і, напевно, останні буквально 5-7-10 хвилин також можемо відповісти на ті запитання, які виникають у вас. То, будь ласка, ви можете їх писати в чаті, якщо є, або піднімати руку і озвучувати голосом. Прошу. Поки учасники думають, дамо хвилинку. Я хочу також запитати, Світлано, зараз ми та з вами поговорили про основи піар, ви так докладно пояснили, ну, чого студенти будуть навчатись. Та і це насправді дуже важливо, що ми про це говоримо не на вступних іспитах, бо часто таке буває, що абітурієнти приходять на вступ в школу журналістики, одночасно відбувається вступ на обидві програми, і журналістика, і медіакомунікації, і самі абітурієнти бувають розгубленими. Куди ж все-таки вони пріоритетніше хочуть йти вчитись? На журналістику, де вони вчаться писати тексти, знімати також і монтувати відео, записувати подкасти. Наші студенти медіакомунікації також вчаться і креативному письму, копірайтингу, відео. Ну, єдине, що вони знімають не телевізійні сюжети, а рекламні ролики, але також працюють з відео. І, ну, власне, це таке, часто буває таке розгублення, та, де ж все-таки моє місце. І не знаю, чи ви стикали, чи ви працюєте багато саме з медіа, Media Relations, це також частина піару, одна із них, так? Але, можливо, для тих із наших абітурієнтів, які
вагаються між двома програмами. Знаю, що такі є, є ті, хто роздумують. А, можливо, могли би ви окреслити ось так дуже тезово, коротко, що спільного у комунікаційників з журналістами, а що їх так категорично або стратегічно, скажімо так, відрізняє одне від одного, щоб полегшити вибір тим з наших колег, які от на цьому шляху зараз? Це ви мені задали задачку з зірочкою, бо єдине, що я не була, це журналістом. Я вам буду підказувати по журналістиці, бо я була. Дивіться, тобто перше, це все те, що ми всі працюємо з інформацією, пакуванням інформації для того, щоб її найкраще донести до нашої аудиторії. Так? Тобто ми всі працюємо з великою частиною інформації. Тепер, знову ж таки, конвергентний контент, все, що хочете, це не тільки про текст, але це вміння про вміння розказати історію. І так само, як в журналістів, так само і в комунікаційників, це вміння розказати історію. Різниця, я думаю, в тому, що журналіст має давати важливу інформацію, висвітлювати її об'єктивно, ніколи не займати нічию сторону. Комунікаційник все ж таки це фанат своєї організації. Так? Ви доносите так само об'єктивну і правдиву інформацію, дотримуючись етичних принципів, але є ви фанатом однієї організації або компанії. Якщо ви в щось не вірите, якщо ви не вірите в ту справу, яку вони роблять, вам буде дуже важко про неї розповідати, про неї її комунікувати і будувати цю довіру з організацією. Журналіст має подати інформацію людині, і ось вона вирішує, що далі з нею робити. Так? А комунікаційник все ж таки не просто подає інформацію, а потім ви вирішуєте, що з нею робити. Він все ж таки дізнається, яка ваша думка, чи вам зрозуміло, чи вам не зрозуміло. Враховує цей фідбек і далі крок за кроком будує взаємопорозуміння і довіру з вами. І тут, звичайно, частіше комунікаційник може будувати кар'єру як управлінець, ніж журналіст. І якщо кожен журналіст повинен, я в цьому переконана, повинен вміти і любити писати, любити текст, то не кожен комунікаційник повинен це робити. Ви повинні розповідати історію, але не обов'язково вміти писати. Ви можете бути менеджером і управлінцем, в команді якого є ті, хто вміють писати. Так, тобто створювати контент не обов'язково, будучи тим, хто безпосередньо пише руками. Це якщо коротко, якщо Олена хоче доповнити. Так, я би скоріше, оскільки у нас дуже мало часу, в мене є також ще одне важливе питання. Власне, але я пропущу Віталія без черги, тому що та запитання від абітурієнтів, напевно, вони більш важливими, ніж мої. Будь ласка, Віталій. Так, дуже дякую. Так, насправді, так, мене звати Віталій, я навчаюся зараз на, закінчую четвертий курс історії. Це насправді, от Тарас Курилко теж там навчався, тому от можна сказати, що так бачу, що от з історії так само цей шлях лежить до медіакомунікації. В мене насправді питання більш пов'язане з моєю роботою. От я зараз працюю над англомовними проектами медіахабу «Твоє місто», і, власне, от останнє, що ми робимо, тобто, власне, я ніби беру інтерв'ю стартапів, так, як вони адаптуються в час війни. І, власне, тут переді мною постають такі складнощі, ну, мені здається, що я їх якось стараюсь уникати, але, власне, що кожного разу це якась нова компанія, і потрібно подати матеріал, щоб це не була реклама, так, але з іншого боку, щоб це була, власне, ця історія. І, тобто, як в таких випадках, скажімо, отримувати оцю межу, так, і наскільки, скажімо, є доля піару от в тому випадку, коли потрібно просто розповісти, так, але щоб це, ну, не переходило цю межу реклами, але щоб це, скажімо, показувало якісь більш так загальні концепти, там, стійкості українського бізнесу, економіки. От бачите, ви допомогли мені відповісти на попереднє питання. Тут є різниця між журналістом і піарником, тому що журналіст вміє розповідати те, що я казала. Ви повинні об'єктивно донести суспільно важливу інформацію. Якщо ви говорите про, як адаптуються стартапи в умовах війни, яка ваша ціль?
ваша ціль фактично показати, ну, не тільки історію успіху, так, що вони є, і умовно допомогти побудувати довіру до них, що вони це зробили. Класно, це success story. Ваше завдання, якби, як журналіста в цьому моменті, мало би бути показати суспільству, які в них є інструменти, показати іншому бізнесу, як адаптуватися в умовах війни. Тобто ви розказуєте не про компанії, а ви розказуєте про інструменти, які можуть використати інші для того, щоб так само була успішна історія. От в цьому, тобто ви маєте об'єктивно вказати, окей, їм вдалося тут, тому що так, але не вдалося, тому що так. І ви не маєте робити оцінкові судження, ви маєте подавати факти. І це і в стилі подачі, і, знаєте, як в байках, коли була ця, в байках що подають, залишається, та, як суть, яку, боже, як вона називається, слово забула. Та, тобто ми... Мораль. Та, тобто мораль, яку ми маємо подати, тобто ми не маємо робити оцінкове судження. Це добре, погано вони зробили, це працює, не працює, ми повинні об'єктивні факти показати. Оці 5 факторів допомогли їм в умовах воєнного стану, в умовах війни адаптуватися. Інші бізнеси можуть робити так, щоб адаптуватися також. От піарник, якщо би ви були піарником цієї компанії, до вас би прийшло медіа, то ви би хотіли, ви би подумали про те, окей, чи в цьому медіа є моя цільова аудиторія, чи за допомогою статті в цьому медіа я зможу досягнути свою цільову аудиторію і донести до неї свої повідомлення. Тоді прийматиму рішення, чи буду я в цьому матеріалі, чи ні. Так? Ось в цьому, мабуть, коротка відповідь, якщо не задаватися в глибину. А знаєте, я хочу так зв'язати, ну, 2 попередні питання і вашу тезу, так, що комунікаційник або піарник, він є фанат своєї справи. І, напевно, тому я боюсь відповідати на те питання, яке я вам вже і поставила про журналістику і комунікації, бо я якраз та людина, яка свідомо перейшла з журналістики в піар. І якщо би раптом я зараз почала розповідати, чому, і чому я фанат є тої справи, яку, власне, ми з вами тут представляємо, то є небезпека, що всі журналісти потенційні або наші майбутні студенти-журналісти перейдуть в чергу в конкурс на медіакомунікації, і це буде несправедливо для наших колег, тому що я люблю обидві спеціальності, так, маю досвід передусім і освіту в журналістиці. Та, і от, власне, як фанат, та, це, я можу розповідати безкінечні історії, так, чому саме піар. Але справді, також ви абсолютно праві в тому, що коли я працюю на компанію, є фанатом цієї справи, я можу знати як її переваги, так і недоліки. Але маючи емпатію, маючи, власне, цю любов до компанії, я не закриваю очі на недоліки, але я пояснюю, чому ці недоліки не є перепоною для нашого спільного шляху далі. А журналіст, він не мусить мати тої емпатії до моєї компанії. Він не мусить розуміти, чому мій власник, наприклад, вчинив так і так, або так і так висловився в інтерв'ю. Він не мусить його захищати, а я в цей момент мушу його захищати, але робити це, от так як ми вже говорили про етику, з вірою, з впевненістю в тому, що коли я захищаю свою компанію, свого власника, я не суперечу своїй совісті, своїм цінностям і так далі. Тобто це от такі, можливо, такі етичні, дуже тонкі нюанси, та для журналістів вони виглядають трошки інакше. Так? І тут, от, напевно, от ця от межа між журналістикою і піаром, для мене вона є, напевно, найбільш принципова. І ми, як піарники, як управлінці, так, ми завжди пам'ятаємо, що наша ціль – проконсультувати керівників для того, щоб вони знали, як спілкуватися, як доносити меседжі, як розказати те, що вони хочуть донести, навчити їх доносити ефективно меседжі. Ми, як піарники, повинні впевнитися, що цілі, місія, візія компанії – управління, менеджмент, вони цілісні, так? І наша місія як професіоналів переконатися в тому, що те, що робить, те, що сповідує наша організація, те, що вона робить, відповідає один одному і не суперечить етичним принципам. Якщо ми будемо захищати, а це буде шкодити нашій цільовій аудиторії, тоді ми порушуємо наші етичні принципи. Ми повинні впевнитися, що те, що ми захищаємо, не шкодить
цільовій аудиторії, не шкодить з тими, з ким ми працюємо, так? Тому десь також, доповнюючи там. Та, і також не шкодить нашій власній репутації як піар-фахівцям. Тобто, якщо я бачу, що проблеми компанії, організації, в якій я працюю, настільки неподоланні, або керівництво не має політичної волі змінюватись, виправлятись, то тоді мені, як фахівцю, фахівчині, краще звільнитись з цієї компанії і не асоціюватись з нею. Тобто, якщо ми говоримо про етику, про яку ви на курсі також багато говорите, та, то тут є питання, та, як нам залишатись у цій парадигмі та правди. Та, те, що об'єднує журналістів і комунікаційників, це на те, що правда, та і це гасло теж нашої школи журналістики і комунікації, правда зробить нас вільними. Тільки журналісти і комунікаційники свій шлях до тої самої правди, напевно, просто проходять трошечки з різних сторін. Але для того, щоб все одно прийти до єдиного. Користь суспільства, користь цільовій аудиторії, не лише конкретній компанії. Та ми працюємо в компанії для того, щоб завдяки її там продуктам, послугам приносити користь суспільству. А журналісти про це розповідають. Але у нас в чаті є ще одне запитання. Напевно, я попрошу вас відповісти на нього коротко, та про роль маркетингу в піарі і в рекламі, тому що насправді це тема цілої окремої лекції. Якщо буде запит у наших абітурієнтів, гостей, студентів в другому такому демовіку, який ми також плануємо в липні, ми можемо більше розповісти про маркетинг, брендинг або рекламу, тому що ми також вивчаємо це в нашому курсі, але зараз, пані Селена, це питання було скеровано до вас, так, і тому, якщо можна так лаконічно, наскільки це вам вийде, розкажіть про роль маркетингу в піар. Маркетинг і реклама – це побачив і купив. Ми бачимо або створюємо попит, і ми задовольняємо цю пропозицію. Ми маємо надати той продукт, який люди думають, вони хочуть, змусити їх його захотіти і його купити. Це роль маркетингу і піар. Гарна обгортка в гарному місці, в так, як хоче, це наша цільова аудиторія. Роль піар-фахівця. І це, я би сказала, що маркетинг і піар, хоча так, там є багато стратегічних довгострокових функцій, але ключова роль – це тут і зараз побачив і купив. Я би так сказала, що от я це хочу тут і зараз. Піар в доповнення цього допомагає будувати довготривалі стосунки, будувати цю довіру. Та? Тобто це, як я колись пояснювала, що реклама там, машини, давайте, не знаю, реклама Форду націлена на те, щоб я побачив її і захотів купити. Піар для Форду буде націлений на тому, що навіть якщо я тут і зараз її не можу купити, але щоб я їй довіряв, розумів, чому я їй довіряю. І в будь-який інший момент вибрав, сказав, що я довіряю Форду, і в будь-який інший момент я б її хотів купити. Я б сказала це так. Але таке міксування цих понять і функцій, і як ці функції представлені в компанії, дуже сильно залежить від специфіки компанії. Тому що в скажімо, давайте в якійсь такій компанії, яка продає продукти певні, так, там, наприклад, хліб або масло, або ну, FMCG, вам потрібно швидко, щоб побачили, у вас стоїть 10 банок олії різних. Вам треба вміти продати класно цю конкретну банку олії. Тут включається маркетинг і реклама. Чим частіше я бачу цю олію, чим гарніша упаковка для мене цієї олії, тим, скоріш за все, я її куплю. А от коли піарник включається, тут він вам не допоможе продати конкретно цю олію, але він вам допоможе побудувати довіру до цієї компанії. Так? Він вам скаже, що ну та, ця, можливо, упаковка не така красива, і, можливо, я її не так часто бачив, але я їй довіряю, тому що, окрім того, що вони там продають олію, їхня компанія ще соціально відповідальна, вони не використовують там такі-то елементи, і вони допомагають, вони працюють з нашою громадою, я був у них на заводі, і там іще щось зробив. Я розумію, чому ця компанія виробляє цю олію, я знаю, як вони це роблять, я знаю, що це екологічно, це здорово, це класно, і я хочу купити саме цю олію. Не ту красиву в гарній упаковці, а цю в простій, тому що я більше довіряю і розумію їхню місію і цінності, ніж просто там
гарна упаковка. Я дуже спростила, якби тут були маркетологи, рекламщики, мене трохи побили, але якщо спрощено, так? Хоча ми, знову ж таки, ми всі міксуємося, тому у нас є стратком. Стратком – це там, де ми розуміємо, чого ми хочемо досягнути, і необхідними інструментами цього досягаємо. Дякую, ви справді спробували коротко, тому що це безкінечна тема. У нас цілий курс по маркетингу, цілий курс по рекламі, цілий курс по брендингу на програмі, але принаймні погляд піарника на маркетинг і реклами ви почули. На програмі буде можливість навпаки почути погляд на піар. Так, і в нас інколи дуже цікаві дискусії виникають. Друзі, ми, на жаль, або на щастя, ми змушені завершити нашу сьогоднішню зустріч. Я сподіваюся, вона вам трошечки допомогла уявити краще нашу програму. І не просто набір предметів, які ви можете на сайті прочитати, у нас в соцмережах побачити, але все-таки те, заради чого ця програма існує і заради чого вона є такою, як ви її зараз бачите. Та ми говоримо про довіру, як і піар, ми говоримо про довготривалу перспективу. Власне, це те, чого ми спільно хочемо досягти, в тому числі навчаючи вас різним інструментам комунікації, з якими ви будете стикатись. У нас буде ще попереду день відкритих дверей, де у вас буде також нагода більше питань поставити щодо самої програми, щодо наповнення кожного з предметів, досвіду, який ви будете отримувати під час практичних кейсів або під час практики. Я сподіваюся, ми будемо ціле літо з вами активно спілкуватись, зустрінемось на вступній кампанії, на іспитах. Ви успішно поступите, приєднаєтесь до нашої спільноти. Дуже приємно було бачити студентів, які не зобов'язані були доєднуватися, але вони захотіли прийти ще раз із вами, із Світланою, зустрітись. І я сподіваюся, що вже з вересня ви, або вже з жовтня, коли почнеться навчальний рік, ви будете з Світланою Кисільовою бачитись в нашій аудиторії в УКУ, переймати її досвід і теоретичний і практичний, і, власне, разом з нею йти оцими сходинками, починаючи від бази в піарі і виростаючи до фахівців, експертів і управлінців в сфері комунікації. Світлана, дякую, що були з нами, дякую, що поділились, так як завжди, так досить щиро, тепло, але, як завжди, також професійно. І до скорої зустрічі. Підписуйтесь на Світлану в соціальних мережах, вона там інколи ділиться своїми якимись проектами. Ось, ну або читайте на сайті, у нас вона дуже скромно розповіла про свій досвід, їй справді багато чим є поділитися з нами, і студенти вже про це знають. Дякую дуже вам і бажаю вам успішної вступної кампанії, попри всі перипетії, які стаються, і спокійного вечора. Всього найкращого, до побачення і до зустрічі в наших наступних ефірах. До побачення.